вернуться туда, значит, это правильно. В чем мы положим немного? Вот той, пускней. О, зараз. О. Значит, о, зараз пішов. От. Тому его положим, маешь. Не дай тебе штуку. Він нижній точці. Зараз верхній чи ні? Ні, вже пройшло. Давайте, тут раз дійсно самому. Виболтають клітчатка. А зараз другий такт, пів такта. Угу. Вже інший є. Так. Має бути подаватися з книг. Ну, значить... Що там? Юпочка добре, блистить по всьому периметру. Не добре, так? Ні, притерти таки треба. Ні, не міняти, це клапана. Притерти. І нога. Ні, ну воно видно, що то стара тріщина. Просто свого роду ще й врятували йому цю обмотку. Вартість приблизно однакова, та імпортні вважаються надійнішими, але дорожчими в обслуговуванні. Якийсь ще би мав бути, блядь, я гостро такий, але... Знаєш, коли не зношується, він такий, як бритва, блядь. Ось ти ще не хотів. Якийсь ще би мав бути, блядь? Ні, це його гостро. А ти не жив? А, ну да, той гострий. Верхній ніби, блядь, нормальний. А це... Дуже тривалий. Я якраз чуть-чуть ото і додав. Це то можна вже з...
Підтягну. Спочатку холосту подивимося, яка частота, потім при нагрузці.